Нічні заклади запрошують усіх, кому не спиться, але хто стане членом клубної тусовки, вирішують вони – кремезні фейс-контролери. А чи знали ви, що заборона увійти до нічного закладу – це пряме порушення ваших прав? Моя колега Ольга Ластовицька провела журналістський експеримент. Чи пройде фейс-контроль хлопець у інвалідному візку? Донеччанка Тетяна – гроза усіх клубів. Тепер дівчину не те, що не пустити, косоглянути бояться. Аварія повністю перевернула її світ. Молода, здорова, вродлива дівчина опинилася на інвалідному візку. Кілька років Тетяна боролася з болем та власними страхами, але врешті довела собі і оточуючим – вона може жити повноцінно. Навіть професійно зайнялася танцями. Сьогодні Тетяна – бажаний гість міських свят і світських тусовок. Окреме захоплення – нічні клуби. Стараюсь вести активный образ жизни, посещать концерты все любимых групп, вот ночные клубы там, где интересная какая-то программа. Вот идут как-то навстречу, неважно там какое количество ступенек, вот там стараются охрану вызвать, поднять себя, вот, чтобы тебе было комфортно. До січня 2013-го Тетяну радо вітали як адміністрація, так і відвідувачі. Відзначити свій День Янгола, свято покровительки студентів Тетяни дівчина вирішила ось у цьому нічному клубі. Але замість теплого прийому отримала моральну травму. Уже з порогу охорона заявила, їй тут не місце. Прямым текстом сказали, что я не прихожу в фейс-контроль из-за того, что я на коляске, вот, что я буду смущать посетителей, что это не формат ихнего клуба. И вообще это частное заведение, никого хотят пускают, кого хотят не пускают. Те саме повторила адміністрація закладу. Там вышла девушка, она там очень грубо, в грубой форме хамила. Когда мы пытались объяснить, что в общем, это с каждым человеком может случиться травма, как бы авария, это никто не застрахован. Вона сказала, що це їх клуба ніяк не касається, це проблема кожного чоловіка в віддільності. До того ж, клуб зовсім не пристосований для візочників. Наприклад, немає пандусів. Ми пропонували їм навіть написати бумажку, що адміністрація за мене відповідальності не несе, якщо вони переживають, що щось зі мною случиться. Врешті компанія пішла ні з чим. Адвокат Тетяна Іванова впевнена, це очевидне порушення конституційних прав. У даному випадку була дискримінація за інвалідною ознакою і була порушена стаття 17 закону про захист прав споживачів, оскільки їй, як споживачу, не було надано такого ж права відвідування цього закладу, як і всім іншим споживачам. Тетяна подала до суду позов на 50 тисяч гривень. Так вона оцінила приниження і моральні страждання. Тетяна очень долго после этого отходила, у нее там слезы были, я ее до утра успокаивал. Потом, наверное, месяца на два или на три вообще желание куда-либо ходить пропало. Вот. Она танцами бросила заниматься. Але критеріїв, за якими визначають розмір моральної компенсації, немає. Судді порахували. Дівчина понервувала лише на 2 тисячі гривень. Мовляв, обійшлося ж без тяжких наслідків. Фактично, суд покарав клуб лише за відсутність пандусів. Даним рішенням суду встановлений факт, що її не пустили, і ночний клуб не оснащений для посещення такими посетителями. Не встановлено того факту, що її оскорбляли. Не встановлено того факту, що в заведенні є якісь требування фейс-контролю, які обмежують доступ інвалідів до заведення. Представники клубу переконують, охоронців хвилювала безпека Тетяни. Охрана посчитала, що розписка не є тим основанням, яке зможе дозволити їй там знаходитися. Побоялися, що лице її супроводжуючий, молодий чоловік і дівчина не справляться з забезпеченням її безпеки в нашому заведенні. Минуло півроку. Критична точка вирішила провести експеримент. Чи змінилося ставлення до колясочників на донецьких дискотеках? На танці ми вирушаємо разом із Сергієм. Попередньо цікавимося умовами входу. Здравствуйте, ночной клуб «Лица». Да. А можно ли сегодня попасть на вашу вечеринку? Конечно, можно. То есть не обязательно записываться, да? Мальчик, ну вы хотите прийти, берете и приходите. Каскад зі сходинок – незначна перепона порівняно з охоронцями. Наша поява змусила їх понервувати, викликають менеджера. Ви будете все рівні з ним, але це не необхідно. Тут посидимо.
після тривалого очікування врешті пропускають. За кілька хвилин хлопець просто підкорив танцювальний майданчик. Народ реагував отлично. Тобто всі дружелюбно, я нікому не мішав, всі сприймали дуже адекватно. Тобто, наоборот, навіть як-то позитивно, що от я на коляске, я приїхав, я наравні з усіма, тобто як-то відпочиваю. Єдине, кого моє присутствие смущало, це охрана і менеджери. Попри те, що розважальні заклади є приватною власністю, вони залишаються громадським місцем, тож мусять надавати послуги всім. Клуб може встановлювати свої обмеження, але вони мають бути прописані і висіти на доступному місці, пояснюють представники бізнесу. Сразу же указывается на правила поведения в ночном клубе. Вход в заведение в спортивных костюмах запрещен. Запрещается приносить в клуб оружие, средства самообороны, поэтому ребята всегда досматривают, то есть металлоискателями, взрывоопасные наркотические вещества. І головне, правила повинні бути однаковими для всіх. Наприклад, дрес-код. Коли встановлюється, що ти маєш прийти, наприклад, у вечірньому там вбранні, да, до клубу, то незалежно від того, ти прийшов своїми ногами чи ти на інвалідному візку, ти маєш бути в вечірньому вбранні. Якщо ти у ньому, ти можеш потрапити до цього клубу. Якщо охоронці не впускають, мовляв, одягнені не от той бренд, це дискримінація. А фейс-контроль, кажуть юристи, взагалі порушення конституційних прав. Тож Тетяна вимагатиме у клубу гідної компенсації. Що таке 2000? Там можна їх не пускати також, всіх остальних колясочників, щоб не смущати посетителей. Там вони будуть відкупатися по 2000 і все буде нормально. Тим більше гроші дівчина збирає не на гульки. Вони потрібні на лікування. Закордонні медики обіцяють, Тетяна ще зможе танцювати на власних ногах.